Розділ сьомий. Уже цілий тиждень живе Христя в селі і ніяк не позбудеться свого неспокою. Смерть хазяйки Марою стоїть перед її очима. Її жовте тіло з чорними синяками, її мучене лице з страшенно витріщеними очима повсякчас привиджується їй, коли вона одна зостається в хаті. Христя боялася сама зоставатись. Іде мати куди, і вона за нею. А настане вечір, вона із матір'ю боїться. На вулицю до дівчат і не кажи. Уже Горпина з подругами з усіх боків забігала, не йде. По селу пішла чутка, що воно щось та значить. До того Пріська якось раз понуждалася в грошах і попрохала Карпа розміняти їй ту бумажку, що принесла Христя. «Та се аж півсотні рублів!» – скрикнув Карпо. «Півсотні?» – здивувалася Пріська. «Півсотні? Це великі гроші! Де такі гроші Христі взяти?» І важкі думки обняли її серце. «Де се ти взяла сі гроші?» Прикро дивлячись на дочку, спитала вона Христі. Хазяїн дав, і Христя розказала, як то було. Пріська держала бумажку, пильно дивлячись на дочку, і не примічала, як та бумажка тріпалась у її руках. «Ти брешеш!» – суворо гримнула вона і ще прикріше подивилася дочці у вічі, наче хотіла подивитись їй у саму душу. Христя змінилася у лиці. «Що це? І мати не вірять?» «Це знаєш скільки?» – пита Пріська. «А по чим я знаю?» – відказує неспокійно Христя. «50 рублів! Де ти взяла?» – пристає мати. Христя заплакала. «Боже! І ви не вірите мені!» – скрикнула вона. «Недаром ті гаспицькі гроші, наче огнем пекли мене! Недаром я не хотіла їх брати! І сама не знаю, як вони опинились в моїх руках! Та я вірю, тільки дитино моя!» – з плачем уже почала Пріська. «Такі гроші дурно не достаються! Уп'ять же і смерть та! Не занапастити своєї моєї голови!» – заплакала мати. Христя не знала, що казати матері, про що це вона натякає їй. «Хай мене Бог поб'є, коли я крала», – тільки й отказала Христя. Прісті жаль стала дочки. «Ні, вона не така», – думалось їй, – «і забреде таке в голову. Дитина ж, зовсім дитина», – дивлячись, як плакала Христя, жаліла Пріська. «Скоріше всього, хазяїн помилився». Хіба йому мало було клопоту біля померлої? Певно, помилився. «Не буду я міняти сіх грошей, заховаю. Може, він, як прийде до помки, кинеться, тоді віддам йому». «Нащо нам такі гроші? Чоловік помилився, а ми затаїмо?» «Господь з ним, з його грошима, і того раз, що Христю відпустив до строку». І Пріська, хоч їй нужда була в грошах, не пішла міняти їх, а заховала глибше в скриню. Здається, кому б знати про ті гроші? Отже, Карпо не витерпів і в шинку похвалився, які то добрі заробітки в городі. Люди зразу підхопили ту чутку, і полетіла вона стрілою від хати до хати з одного краю села до другого. «От і піди ти з Притиківною! За такий невеличкий час та таку силу грошей принести! І то ж тільки одну бумажку показувала, а Бог його знає, може в неї з 10 або й того більше!» «Дивно тільки, як вони легко добулися! Не було ні шеляга, а це зараз така сила! Тут щось не так, тут щось тає!» – гомоніли між собою люди. «Що є?» «Я знаю, що є. Украла або...» «Там у городі на таких огрядних ласі», – казав Супруненко. «Дивись, коли дядько Грицько не отгадав», – піддержували чоловіки. «Це значить, на легкі хліба піти?» – спитався один. «Та воно щось підхоже», – додавали жінки, бо недаром вона нігде не показується. Бігали дівчата, закликали на вулицю, не йде.
Смутна чогось, побивається усе за хазяйкою, що вмерла. Чи не помогла лише вмерти? Підструнчував Грицько, усміхаючись. Кожна догадка Грицькова викликала нові суди та пересуди. По селу заходили страшні вісті. Одні казали, що Христя продала себе якомусь жидові, другі, що обікрала хазяїв та втекла, треті, що злигалася з самим хазяїном і вкупі уколошкали хазяйку, та поти, що прийшли пересидіти додому, а там знову піде в город та вже не служити, а господарювати на покійниці добрі. Чим була правда, а в чим брехня, ніхто нічого не знав. Чули, що є гроші, і добивалися, де б тим грошам узятися. Та воно не окриється. Воно колись виявиться, гомоніли люди, цураючись Пріськи. Нащо Одарка і та, попитавши у Пріськи, де Христя взяла гроші, і, не добившись путнього відказу, почала сторонитись. А Бог його знає, може, то й справді які лихі гроші. Краще осторонитись, ніж і собі у біду попасти. До Пріськи Христі не доходили всі ті поговори та пересуди селян. Христя тільки примічала, що дівчата її стороняться, не забігають ніколи, а стрінувши де, чи перекинуться словом, чи ні, та й навтьоки. А Пріська? Пріська звикла завжди одна бути, їй і не в догадку нічого. Одно тільки чудно, чого Одарка ніколи не зайде до неї в хату? То бувало або вона в Пріськи, або Пріська в Одарки, а то сама не йде, а Прісці набиватись ніякого. Минув ще тиждень. Хтось був у городі і привіз новину. Загнибіду взяли в тюрму за те, що жінку задавив. Либонь її откопували і знайшли синяки по тілу. Цю новину передала Одарка й Прісці, побачивши якось раз свого огороду. «Чи чула таке?» – спитала Пріська дочки, вернувшись у хату, і розказала, що повідала їй Одарка. Христя зробилася як крейда. «Так, так, то ж і плата була мені така велика за те, щоб мовчала», – подумала Христя. Отже, не похвалилася матері. Сумні вони полягали спати. Христі не спалося. Новина не сходила з думки. Сумні та нерадісні почування щипали за серце. А Пріська спала? Бог знає, темно, не видно. Пріська мовчала. Серед тієї тиші, незамутної, роздався здалека глухий гомін, почувалося тупцювання, далі ближче, чуткіше. Ось уже у дворі собака загавкав, чутно гомін коло хати. «Ей, спите, очиніть!» Христя почула Грицьків голос, наче хто ножем ударив їй у серце. «Хто там?» «Вставайте, світіть світло та відчиняйте!» – гука Грицько. «Не пускайте, мамо, не пускайте!» – злякана замовила Христя. «Хто там?» – питаю, – добивається Пріська. «Ось відчини, побачиш!» «Не очиню, поки не скажете, хто!» – каже Пріська. «Отворяй! А то хуже буде, якщо самі оттворім!» – замовив до неї чийсь невідомий голос. «Господи, розбишаки це!» – подумала Пріська, вся тіпаючись. «Та відчиняй!» – обізвався Грицько. «Станови тут, а прийшли твою дочку привітати», – додав він. У Пріськи руки й ноги потерпли. На велику силу вона засвітила і ледве-ледве відсунула двері. У хату увійшло аж 5 чоловік. Становий, його писар, Грицько, Кирило і Панько, другий соцький. «Где она?» – спитався Становий, повертаючись до Грицька. «Ото молода», – указав той на Христю. «Ти, Христина Притикіна?» – питає. Христина мовчить, ні жива, ні мертва стоїть перед Становим. «Вона!» – отказує Грицько, граючи очима. «Ти служила в городі?» «Служила, ваше благородіє!» – вклоняючись у ноги, відказує за Христю Пріська.
Не тебя спрашивают. Служила, отказала и Христя. У кого? У кого ж я служила? У Загнибіди. Ты не видела? Или не рассказывал ли кто тебе, как его жена умерла? Я тут була, почала несміло Христя. Хазяйка пустила додому навідатись. Вертаюсь у неділю надвечір, у хаті нікого не чутно. Я в кімнату, аж там хазяйка лежить, уже без речі. Що ж вона, больна була? Видно, больні, бо не балакали. Озирнувшись, чмихнув Становий. Так вона больна була, як ти уходила домой? Ні, здорові, а як вернулась, то застала хвору. Вона тобі нічого не говорила? Нічого, вони й говорити не могли. А денег тобі не давали ніяких? Ні, не давали. А у тебе деньги єсть? У матері. Різка полізла у скриню і, тіпаючись, вийняла бумажку, котру передала їй Христя, і подала Становому. Так, так, дивлячись на бумажку, сказав Становий. Где ти її взяла? Хазяїн дали. О, да ти мастериця врать. А більше у тебе денег нет? Немає. Врєш, сволоч, крикнув Становий. Їй Богу немає, з плачем відказала Христя. А Пріська тремтячився, дивилась на дочку своїми гарячими, наче жар, очима. Дочко, дочко, що се ти наробила? Скрикнула. Признавайся ж, коли знаєш що. Христя стояла, мов кам'яна. Чому ж ти не кажеш? Чого мовчиш? Боже наш Боже, зломивши старі пальці, простогнала Пріська. Що ж мені казати, мамо? Заплакала Христя. Как що? Скажи, где деньги взяла? Переспросив Становий. Хазяїн дав. За що он тебе дал їх? Я й сама не знаю. Усунули мені в руку, та й годі. Грицько зареготався. Малі гроші, бачу, сунув, сказав сміючись. Тепер уже поздно, ходячи по хаті, мовив Становий. Взять молодую у волость, а возле старой поставить соцких. І, Боже, храни, кого пускать. Слышиш? Повернувся до Грицька. «Слышу, ваше високоблагородіє!» Становий з писарем вийшли з хати. «Ти тут, Кирило, будь!» Почав порядкувати Грицько. «А ми з паньком одведемо городську красавицю. Де давно їй слід бути? Тільки чув, нікого не пускать мені. Я знаю, що ви були спокійним, Теє. Гляди, пустиш кого, замість їх сядеш. Засунеш за ними двері, та й не спать мені. Другого на підмогу пришлю з волості. Розбираємо, понуро отказав Кирило. Чого ж ти стоїш? Чому не збираєшся? Повернувся Грицько до Христі, що як з крейди вистругана стояла і нікого, здається, не бачила, нічого не чула. Чуєш, кому кажу, гукнув у друге Грицько. Бач, яка несміла, а людей давити знаєш. Пріська, що досі стояла коло печі, наче громом побита, при тім слові Грицьковім уся затіпалась. «Брешеш!» – стрибнувши до Супруненка, не своїм голосом крикнула вона. Лице її було бліде, руки й ноги трусилися, очі як вуглі тліли. «Ха! Ще й брехню завдає!» – сказав Грицько, хитнувши головою. «От тобі й знай!» «Ти пожди, не забивай баки, ми все розкопаємо, усе розвідаємо. Як і людей ви з ума зводите і на той світ споряджаєте, все рознюхаємо». «Брешеш!» – засичала Пріська, знову супнувшись до Грицька. Лице її посиніло, очі витріщились, горять, палають. Страшна Пріська, наче звір дикий. «Ну, побачимо завтра». «Завтра все розкаже і покаже», – відступаючи від Пріськи, виправлявся Грицько. «Бери лиш паньку оту баришню та ходімо». Панько, високий білявий чоловік, стиха підійшов до Христі і, торкнувши за плече, мовив. «Ходімо, дівко». «Та ти її зв'яжи, а то тепер ніч ще втече куди», – приказав Грицько. Панько зняв з себе пояс і повагом почав скручувати Христі назад руки. У хаті, наче в домовині, стихло. Хвилина друга, це зразу щось посунулось.
гепнуло. Озирнувся Кирило. Серед хати, наче вальок глини, лежала Пріська. Очі її закрились, лице помертвіло, чорне. Ударив він руками об поли. Отаке! Не видержала. Дай води їй. Струсни водою, озирнувшись, каже панько, затягуючи узол. Кирило кинувся у сіни. Не здохне, оживе. Жінка, що кішка, убий її та перекинь на другий бік і встане, утішає Грицько, виходячи з хати. А що ж ви стали, веди її, гукнув через хвилину з надвору Грицько. Ходімо помалу, сказав панько, сіпнувши за пояс. Христя, наче п'яна, захиталась, ступнула раз, удруге і зникла в темних сінях. А за нею панько, в одній руці держачи пояс, а другою поспішаючи покрити голову шапкою. Хата спустіла. Каганець, стоячи на столі, блищить, кидає жовті плями на долівку. Одна з плям освічує страшну пріщену голову. У розчинені двері, сіней, з печі, з кутків уривається темнота, наче хоче погасити і без того неясне світло. У сінях чутно шелест, то в темноті Кирило шукає водянки, а з надвору доносяться заводи собачі. Страшно, страшно! У Кирило аж волосся подралося вгору. Отже, він все-таки знайшов водянку, набрав повен кухоль води і, увійшовши в хату, липнув прямо на Пріську. Та хоч би ворухнулась. Тільки світ з каганця заграв у невеличких водяних бликах, що задержались на виду у Пріськи. Сказать би, наче хто огненними іскрами обсипав її помертвіле обличчя. От таке наше життя, мовив сам до себе Кирило, похнюпившись над Пріською. Пройшла хвилина, друга. Пріщене обличчя ворухнулося, і з зціплених уст вирвалось глухе зітхання. Кирило, як опечений, кинувся знову в сіни, знову набрав повен кухоль води і линув на Пріську. Та розкрила очі. «Матусю, матусю!» Припадаючи до неї, мовив Кирило. У його карих добрих очах світився жаль. У ласкавому голосі почувались жалощі. «Матусю!» – окликнув він удруге, торкнувши злегка за руку. «Ох!» – простогнала Пріська. По її мертвому виду пробігла ураза життя. У її померклих очах засвітилась іскорка горя. «Немає її?» – глухо спитала Пріська, підводячись. «Де ж смерть моя? Де вона ходить?» – скрикнула стара, обхопивши голову руками і заголосила. Кирило почав утішати. «Та не плачте, матусю, не вбивайтеся, то лихі люди набрехали, чого не виплетуть злі язики?» Пріська не слухала, голосила. Її страшний уразливий лемент гірким плачем розливався по хаті, важкою тугою бився об стіни. «Ну що ти їй скажеш? Чим утішиш?» – підводячись, промовив Кирило і, махнувши рукою, опустився на лаву. Пріська тужила. Собака, підійшовши під вікно, почала підвивати. Страшні собачі заводи зливалися з охриплим лементом матері. У Кирила серце розривалось. «Ох, служба гаспицька!» – скрикнув він і, як несамовитий, вибіг з хати. «Вон! Вон!» – гукнув він на собаку з надвору. «Хоч би тобі, проклятій, заціпило!» Щось важке гепнулось в темноті, то Кирило пошпурив на собаку грудку. Собака, кинувшись од вікна, почала гавкати. «Краще гавкай, ніж виїш, проклята!» – облаяв її Кирило і знову вернувся у хату. Пріська, припавши головою до долівки, одно голосила. Кирилові сумно аж страшно. То він засуне двері, ляже на лаві, закриє голову свиткою, щоб не чуть було того уразливого плачу. То не стямки скоче, вибіжить на двір, побіжить аж до воріт довідатись, чи не йде хто. І, не діждавшися, знову вертає у хату.
аж ось одного разу вискочивши, він побачив, що в темній темноті чиясь постать маячить, простуючи у двір. «Хто то?» – обізвався Кирило. «Я». «Ти, паньку? Я оце йду до тебе. Що тут, спокійно?» «Спокійно і в хаті не всидиш. Так, брате, й там. Думав, здурію. Оце, мов, і затихне на хвилину, та знову як почне, аж у зуби заходить. Там хоч, кажеш, затихає, а тут без перестанку, як утаю. Ось, послухай». До їх уха доносилося глухе, охрипле лементування. «От тобі і усюношна», – прислухаючись, мовив панько. «І піп такої не вміє». «Та що це тебе прислано? Хіба не було кого другого?» «Казали другому, та я перебив. Думаю, хоч проходжуся. А я думав, другого, свіжішого пришлють. Хай би він посидів у хаті, а я хоч би під ворітьма прикорнув трохи». «Ні, цур йому спати. Удвох все-таки охвітніше». «Так спати ж аж гілля гне», – і Кирило на весь рот позіхнув. «Солому», – гукнув панько. «Добро оце в соломі». «А воно вже з півночі є?» – спитався, помовчавши панько. «Та, мабуть, віз був серед неба, а тепер он як низенько опустився», – зиркнувши на небо, отказав Кирило. Замовкли. Чулося тільки тяжке, пріщене лементування. «Чого ж ми тут стоїмо? Ходімо до хати, бо щоб чого там не трапилось», – мовив панько, пориваючись іти. «Ходімо, послухаєш ще й ти», – нехотя отказав Кирило. «Добрий вечір вам», – привітався панько, переступаючи поріг. Пріська, почувши чужий голос, замовкла. «Здорова, тітко, а чого се ти валяєшся на долівці? Хіба на полу немає місця?» «Ох, нема», – зіткнула Пріська і заплакала. «Отак, так ти сей плачеш? А дочка тобі кланяється. Перекажіть, каже матері, хай не журиться, не побивається. То все, каже, наговори людські». «Хіба ти бачив її?» – підвівшись, спитала Пріська. «Тільки що з волості». «Де ж вона, моя дитина? Там, у волості». «Не плаче, не вбивається?» «Ох, і незнарошне стара схлипнула. Господи, хоч би мені ще хоч раз побачити її, спитати, за що це напасть на нас така? За що напасть? Хіба вона розбирає? Напасть не по дереву ходить, а по людях», – утіша панько. «Ох, правда твоя, чоловіча, сам Бог милосердний наніс, видно тебе. Я вже думала і не почую за неї нічого. Кланяється, кланяється, казала, щоб не вбивалися». «Що ж це воно таке? Чи не чув ти хоч стороною, чоловіче добрий, за що се нас Господь карає?» «Стороною? Різно кажуть. Чого люди не набрешуть?» «Ой, брешуть, мій голубе, брешуть. Та хіба від того нам легше?» «Я бачу, – почав панько, – станового писар розказував нашому такий чоловікові, що за гнібуду хтось бачив, як він жінку давив. Його либонь і в тюрму вже засаджено. Так він, звісно, така вже каверза. Недаром писарем був. Почав ото крутити. Я, каже, не давив. А може, хто другий? Може, наймичка, бо тих грошей, що я дав їй за день перед смертю, до схову не стало». «Ну, звісно, кинулись грошей шукати. Христя ж божилася, що він сам дав їй ті гроші», – перебила Пріська. «Може, й сам, а тепер он бач, куди верне». «Боже, Боже», – хитаючись, почала Пріська. «Ти ж усе бачиш, усе знані. Чому ж ти не обізвися, не оглянешся на нас нещасних?» І Пріська знову заголосила. «Ось перестань, тітко, та послухай, що я тобі скажу. Годі тобі плакати та побиватися. Нічого слізьми не допоможеш. Ти вставай з долівки, лізь на піч, лягай та краще засни. Може, Бог тобі у вісні пошле розум? Що зробити, як повернути?» І диво. Пріська подумала, утерла сльози, підвелася і подибала до полу.
«Отак буде краще», – мовив Кирило, не то до Пріськи, не то сам до себе, умощуючись собі на лаві. «А мені ж де? Хіба до порога головою? А що ти думаєш?» «Саме буде добре», – каже панько, простягаючись посеред хати. Усі троє полягали і помовкли, мов би поснули. Важке тільки Пріщине зітхання з години на годину давало ознаку, що вона ще не спить. Отже, й воно затихло, коли-неколи почується та й стихне, поки зовсім не затихло. «Заснула?» – спитався Кирило, підвівши голову. «Мабуть, бо щось нечутно. Ти таки утішив». «Та, пошептав, бач. А справді, ти не чув, що це воно за оказія? Невже це за смерть загнибі дихи? Я не вірю, щоб Христя на таке пустилася». Та воно, бачи, я не вірю. Тільки де тим гемонським грошам узятися? Немало, бач, 50 рублів, отказав панько. Так він же либонь дав, сам дав. Та хто його знає? Ми ж там не були, може, й сам дав. Тільки завіщо його таку силу давати? Кирило мав би щось сказати, та несамовитий крик гіркого плачу зупинив його. Дивуючись, зирнув він на панька. Панько собі глянув на його і поскромадив потилицю. А Пріська як почала, та вже до самого світу.